Київський масив – доволі молодий район. В ньому розташований великий садочок, чимало діток відвідує навчально-виховний комплекс номер 12. Тут працює міжрайонний діагностичний центр, немало магазинів. Одним словом, в цьому районі живе і працює багато молоді, людей поважного віку. Тому було і вирішено саме на Київському масиві розпочати будівництво православного храму святого пророка Іллі. 20-й вік поражає масштабами зла і по православному віроученню. Зло в чоловіке на генетичному уровні, його ні сам чоловік эту генетику змінити не може. Його може змінити тільки Бог своєю силою Святого Духа. Ну, а ця сила подається в храм. Тому дуже удобно, коли діти будуть не тільки вивчати теоретично, але ще в храмі будуть приймати участь у богослужінні, будуть цю силу питатися цією силою, будуть отримати цю силу, і тоді вони будуть формувати і своє мировоззрення, і у них буде можливість вести правильну християнську життя. І тут дуже велика школа, і дуже великий дитячий сад, і, звісно, де ж має бути храм, якщо не в такому компактному районі. Храм має бути, по ідеї, там, де хоча б 1000-3 населення, 4, тому що в центрі це далеко людям ходити. Будівництво храму було розпочато восени 2015 року. Взагалі, питання будівництва церкви в цьому районі обговорювалося вже давно, але тільки в кінці минулого року була закладена перша цеглина. Хто допомагає у будівництві храму? Це наш народний депутат Арешонко Володимир Юрійович і Петренко Володимир Ніколаєвич. Вони є двома спонсорами. Главными. Храм, как я уже сказал, будет иметь название пророка Ильи. А вот когда планируется закончить, ну, в наше время очень трудно все загадывать. Если также наши спонсоры будут и дальше помогать нам, ничего в стране не произойдет, все будет стабильно, то я думаю, что в течение года мы построим. В течение 2016 года мы построим. Отже, сподіваємося, що через рік в нашому місті з'явиться ще один православний храм, де віруючі люди, містяни зможуть примножувати та збагачувати свій духовний світ.